Життя як музика. Різноманітна. Естрадна, симфонічна, джазова. А солістом у ній є один інструмент – тромбон. Йому, як першому коханню, відданий Герман Олексійович Юшин. Викладач Дніпропетровської консерваторії імені Михайла Глінки. Колеги та учні сьогодні влаштували концерт на честь ювілею Германа Юшина. У свої 75 років він продовжує навчати молоді грати на улюбленому інструменті. Півсторіччя він навчає молодь грати на тромбоні і розробляє для цього свої, як він жартує, китайські методики. Я думаю, я зараз перегну по-китайськи. Я йому задаю дуже складне произведення, він на ньому мучиться, а потім раз полегше, і він спокійно грає. От такий от ход роблять. Його манеру викладання на кафедрі музичних інструментів сприймають із задоволенням. Бо перше, в чому сходяться викладачі та студенти, в любові до цього дивного інструмента. Тромбон – це душевний, і мені дуже затишно, коли я граю на тромбон. Я дізналася, що в Дніпропетровську є дуже хороший викладач. Герман Олексійович – дуже лояльна людина і справедлива. Сьогодні вони по черзі виходять на сцену, щоб продемонструвати свої успіхи вчителю. Деякі музиканти, яким Герман Юшин свого часу дав у руки тромбон, самі тепер викладають у консерваторії. Мені було тоді 11 років. Я пам'ятаю, на один із уроків, общеобразовательних уроків, я не пам'ятаю, це, кажется, була географія, заходить дяденька, дуже добрий, улыбчивий. І він говорить, що так і так, ну, проходить набор на трубу, тромбон, барітон, на такі духові інструменти. І таким образом ми з Германом Олексійовичем познайомилися. Герман Юшин – це та людина, каже мистецтвознавець Володимир Скуратовський, заради якої він і сам би зіграв на тромбоні чи тубі. Підтримує готовність стати учнями Юшина і ректорат консерваторії. Я іграючий тренер. Я проработав дуже багато в оркестрах, во многих оркестрах. С народниками и можно тромбону, значит. Теперь, значит, эстрадно-симфоническая, джаз, симфония, опера, духовой, естественно. Везде тромбон нужен. У музичному світі Герман Олексійович – людина знаменита. Він – універсал, кажуть про Юшина. І сам зіграє, і навчить, і слово необхідне скаже. Чоловік з юмором, дуже легкий в контакті, дуже щедрий душою. І мы там общались нотами, делились, и оказалось, что у нас репертуара много общего есть. Вот. Ну и такое, с такими людьми приятно встречаться, потому что от них, как обычно, заряжаешься. Донька ювіляра каже, батько ніколи не проти, щоб від нього зарядилися, а ще й зігріти може. Герман Олексійович ще юнаком навчився в'язати, утеплює всю родину. Он у нас воспитанник детского дома, он вырос без родителей, и несмотря на очень тяжелое детство, военное детство, он вырос порядочным человеком, одаренным очень. И вязание ему, наверное, привили там. Наверное, друзья, может, воспитатели. И он вяжет до сих пор. Он очень любит носки, варежки. Він буде грати сьогодні на сцені. Але тромбон – такий інструмент, каже Герман Олексійович, який добре звучить і в невеличкому приміщенні, навіть для двох слухачів. Ірина Каблоцька, Андрій Желтухин. Новини 11-го каналу.